Хірурги лікарні імені Мечникова знов взялися за виконання складної операції із пересадки нирки матері синові. 35-річний пацієнт на ім'я Віктор ще в дитинстві впав із дерева та сильно забив поперек. Відтоді почалися проблеми із нирками. Згодом вони призвели до хронічної ниркової недостатності термінальної стадії. Орган перестав виконувати свої функції. Наразі нирку у донора успішно вилучили та почали підготовку до наступного етапу хірургічного втручання. Дуже важливо, щоб у нас така наука, трансплантологія розвивалася активно, і ми проводили не тільки родственні, а, согласно закону, всі трансплантації, які у нас в країні дуже необхідні, тому що 5 тисяч людей сьогодні стоять в черзі на эту операцию. И зачастую, если проводят ее за границей, или в Беларуси, или в Индии. И вот именно такие ресурсы мы хотим максимально развивать в больнице Мечникова. Когда отмывают нырки, альтернативы две. Диализ постоянный, або трансплантация. Иного выбора, на жаль, нема. Иной – то все смерть. Самое найбільше – это высокий артериальный тиск. Піднімається, голова розкалується, ну і сипі бували. В Пятихатській районі лікарня в нас це убійця. Як ми попали сюди, оце в мене з'явилась надіжда якась просто. І, ну, а я, яка, в мене роздумів не було. Я готова зразу, щоб дитину спасти. Більше ні. І, як нам стало відомо, о 16-й годині операцію з пересадки нирки закінчили. Фахівці оцінюють її як успішну.